Наша сьогоднішня програма присвячена старовинному селу – Велика Мечетня, що у Кривоозерському районі. Початок історії села сягає ще другої половини 13 століття. На лівому березі річки Гнилюха виникло татарське городище з великою мечеттю. Цікавий факт – якщо в городищі жили саме татари, то навколо мечеті селилися втікачі з півночі України – молдовани, греки і представники інших національностей. Вони мирно співіснували і господарювали. Пізніше на правому та лівому берегах Гнилюхи з'явилися козацькі зимники, де жили селяни, які втекли від польських поміщиків. Але дуже активно Велика Мечетня стала заселятися після перемоги Росії над Туреччиною у війні 1768-1774 років. До проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» Великомечетнянська громада долучилася з бажанням зробити більш теплою і затишною свою школу. Про проєкт «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» ми чули давно. І, повірте, по-доброму заздрили от тим, хто був учасником його. І так трапилося, що в січні цього року з ініціативи нашого сільського голови ми теж долучилися до цього проєкту. Обрали голову громадської організації, мого заступника Тамару Васильковську, людину надзвичайно відповідальну, порядну, креативну особистість, яка відразу пірнула з головою в ці справи. Сам проєкт, який запланований нам на суму, був 322 тисячі загалом, і 211 тисяч нам виділяла організація ПРООН, організація Об'єднаних Націй, а 88 тисяч загалом, 94 тисячі – це районна рада, і делегувала 40 тисяч гривень сільська рада до районної ради для того, щоб відбувся наш проєкт, і виставили нам тоді суму нашу для нашої громади, це перша була сума 16 тисяч 620 гривень. Ну, ми думали, що ми не осилимо, звичайно, і в нас у школі, ви знаєте, ну, навчається 115 дітей, і ну, ми не думали, що наче нам не підйомна була ця сума. Але включилися в роботу і батьки, і громадськість, і наші підприємці. Батьки не рахувалися ні з чим. Субота, неділя, п'ятниця, ввечері, до темної ночі приходять, допомагали проводити демонтаж вікон, вставляли вікна. Словом просто підтримували, так на дорозі перепиняють, ну як там у вас справи, скоро. Отриманий результат задовольнив всіх, і дітей, і дорослих. Діти наші більше проводять в школі часу, їм тут комфортніше, тепліше, більше зберігається тепло в школі, ну і краще вони, додому геть їх не тягне, вони собі займаються. Комфортно, затишно, тепло. Та й зовнішній вигляд, ви мали змогу подивитися, переконатися, зовсім змінився в школі. Попередні вікна – це була велика біда. Настання холодів, утеплення, волога. Ну, це була велика біда. А зараз стало більш комфортніше підтримувати температурний режим. Ну, ні утеплення не треба, нічого, це все ідеально. Відкрити в будь-яке время ми можемо. Це дуже великий плюс для школи. В теплі і затишку малеча навчається і готується до свята осені. Що ти знаєш англійською мовою? Розкажеш мені щось? Давай. Hello. Це що значить? Привіт. Так. А ще щось? Goodbye. А це що значить? Ка. От як тобі живеться у великій мечетні? Дуже хорошо. А чого б хотілося б от, в школі ще вивчити і ким стати? Воєнним. А що військові роблять? Захищай нашу Україну. У школі є можливість займатися не лише суто шкільною програмою, а й вдосконалювати свої знання і здібності в різноманітних гуртках.
Популярністю користується гурток історії, яким керує пані Зоя Каніболоцька. Просто у холі школи нас зустрічає цікавий стенд зі світлинами, які дбайливо зібрали учасники гуртка. Шановні друзі, хочу звернути вашу увагу ось на цей стенд. Тут зібрані світлини майже всіх випускників цієї школи від самого першого випуску, а це був 1937 рік. І ця школа була другою в районі десятирічкою. Вивчення історії навчального закладу – лише один з напрямків роботи гуртка. Величезну увагу тут приділяють історії села. А в нас робота дуже цікава, тому що ми їздимо на екскурсії у різноманітні музеї, досліджуємо історію нашого рідного села, оскільки дуже мало вона була досліджена раніше до нас. Ми беремо постійну участь у акціях «Історія міст і сіл України», акції «Відродити, пам'ятати, зберегти», етнічні назви населених пунктів. Я думаю, що вони настільки полюблять історію свого рідного краю, що в майбутньому вони теж, багато з них хтось буде досліджувати, а хтось просто виросте хорошою людиною і пронесе скрізь своє життя оцю любов до своєї маленької батьківщини. Я хочу знати своє минуле, своїх родичів, які жили колись, знати весь свій рід. Дуже сподобалось дізнаватися про вулиці мого села. Ну, і вони багато вулиць пов'язані з різними святами, що ще пішли з давнини. От, наприклад, моя вулиця Аркадія Гайдара. Це була така людина, я про неї багато вивчала, а потім ми робили таку презентацію і всім розказували. Найбільше мене вразив Завойко. Чому? А тому, що він був адміралом. Він був людиною мужньою. Я теж хочу зробити дещо для свого села, щоб заповнилося і війшло в історію, як і наш Завойко. Василь Степанович Завойко – адмірал російського імператорського флоту, учасник Наваринської битви, кругосвітній мореплавець, один з піонерів освоєння Тихоокеанського узбережжя, перший військовий губернатор Камчатки, організатор і керівник героїчної оборони Петропавловська-Камчатського під час Кримської війни 1853-1856 років. Після виходу у відставку в 1865 році Василь Степанович Завойко разом із сім'єю переїжджає до Великої мечетні. Тут він прожив 33 роки. Побудував школу, лікарню, млин на березі річки Південний Буг, яким досі користуються селяни. В маєтку адмірала, який за зовнішнім виглядом та розташуванням внутрішніх приміщень нагадує корабель, зараз знаходиться дитячий садочок. В 2010 році великомечетнянці відзначили 200-річчя з дня народження Василя Завойка. На свято приїхали гості з далекої Камчатки, де до сих пір шанують і пам'ятають героїчного адмірала. Неможливо обійти увагою чудові краєвиди Великої мечетні. Тут є просто унікальне за своєю красою місце. Саме це місце у Великій мечетні має назву «Маленька Швейцарія». Тут надзвичайно красиво. І я всім раджу побувати у Великій мечетні і помилуватися цим краєвидом. Влітку, крім естетичного задоволення, в Маленькій Швейцарії можна отримати користь для здоров'я. Адже, як свідчать місцеві жителі, в цьому місці сильні підводні течії створюють ефект природного джакузі і дають тілу відпочинок та енергію краще будь-якого професійного масажу. Робота в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН згуртувала громаду навколо спільної справи і багато чому корисному навчила для продовження роботи, спрямованої на благо села. По-перше, спілкуванню з людьми різних професій і різної діяльності. І ми навчилися цього робити. Ми навчилися читати креслення, ми навчилися готувати бухгалтерські звіти, ми навчилися підбір документів готувати для відповідних організацій, які потрібно. Ми знаємо хід реєстрації громадської організації, знаємо її терміни дії, знаємо її права і обов'язки. І побачивши, взявши участь в цьому проєкті, ми побачили, що можна дуже багато зробити в самій громадській організації.
спочатку, я ж кажу, дивилися на нас скептично, а тепер кажуть, з'явилося проблем дуже багато, які потрібно вирішити. Наприклад, будинок культури в нас є в селі, який вважається в аварійному, тобто потребує ремонту. Хочемо туди, звичайно, ходити, там в нас є тільки тренажерний зал, але ми хочемо тепер поновити будинок культури, щоб працювали там гуртки, щоб могли бути молодіжні секції там. Почули, от, наприклад, в нас в районі проводили теж такі провонівські проекти по освітленню, ми теж вже хочемо такого освітлення, ми хочемо зробити дороги в нашому селі. Громада наша згуртована, якщо працюємо, працюємо то гуртом. Треба було відновити дитячий садок, гуртом відновили. Треба навести порядок у дитячому садкові, гуртом навели. Треба в нашій лікарні, в амбулаторії зробити там кабінет, який гуртом. Зібралися одноосібники, підприємці, зробили, практично ми все робимо гуртом з громадою. Кривоозерщина – один з найвіддаленіших від обласного центру районів. Але така віддаленість ані трохи не заважає кривоозерцям жити цікавим, повним життям. Працювати для своїх громад, розвивати промисловість і сільське господарство. Але мені подобається Кривоозерський район. Тут, що це район аграрний, але при цьому є, скажімо, від 2 до 3 десятків середніх господарств, які є більшими, меншими, які конкурують між собою за земельні паї, за якість обробування землі, за врожайність. І таким чином район розвивається. Тобто немає 2-3 господарств або 2-3 якихось латифундистів, які контролюють більшу частину землі, як це відбувається там в якихось інших там наших територіальних адміністративних одиницях там, на території області чи в Україні. Ці підприємства є більш відкритими для контролюючих органів, для державних органів. Вони сплачують більше податків, бо вони не є монополістами на території району. І хоч подолати кризові явища в економіці країни на окремо взятій території неможливо, але цілком можливо їм успішно протидіяти. Щоб вони менше били по нашим людям, по нашим мешканцям нашого району, жителям. Тому ми намагаємося зробити так, щоб менше було рівень безробіття, більше сплачувало податки, більш відкрита була влада. Участь у грантових проєктах – вагома допомога у будівництві сучасного життя громади. Але найголовніше – це бажання, активні спільні дії і, звісно ж, впевненість в успіху своєї справи. Об'єднання ж в громадські організації – гарна можливість вирішувати проблемні питання. Найбільш оптимальне в цій ситуації є об'єднання для контролю діяльності місцевої влади, за ефективності використання коштів. Бо розумієте, якщо у нас там в містах є дуже багато двірників або ЖЕКів, а потім люди приходять, виходять на суботники, то може краще б у нас комунальні структури краще працювали, тоді б не потрібно було проводити цих суботників. Да? В сільській місцевості є питання, які завжди традиційно вирішуються толокою, тобто громадою, людьми. І в даному випадку я вважаю, що це якби, ну, може навіть повною мірою повернення до якихось українських традицій, які були раніше. Тобто це поєднання такого класичного індивідуалізму з колективним громадським вирішенням спільних проблем. Не залежати ні від кого в прийнятті рішень щодо розвитку власних громад. Сумлінно працювати, досягати успіху і з задоволенням користуватися плодами своєї праці. Саме такий життєвий принцип жителів Кривоозерщини.